Всіх вітаю. Знаходжусь зараз в Міністерстві агрополітики. Після роботи в Ізюмському районі виникло дуже багато запитань. Запитань від людей, які працюють на землі, від одноосібників. Це люди, фізичні особи, які займаються сільським господарством, але ось вони працюють як фізичні особи. І в Ізюмському районі дуже багато руйнувань, заміновані поля. І ось у людей були запитання, і зі мною зараз заступник міністра агрополітики пан Тарас Висоцький. Вітаю. Вітаю. Да. І одне з питань було перше, як держава допомагає маленьким підприємцям, скажімо так. Ці люди, вони фізичні особи, вони не оформлені як ФОПи. І я знаю, що вже є відповіді на ці запитання, і одна з умов – це було наявність певної кількості земельних ділянок, і люди думають зараз, що треба багато землі мати. Наскільки, яка сьогодні програма підтримки цих людей, одноосібників? Тобто, який один основний був запит? Тобто, що держава допомагає фермерам, великим фермерам, маленьким фермерам, посівними матеріалами, добривами, всім. А от таким маленьким фізичним особам не допомагає. Але є відповідь, я знаю, що Тарас Миколаївич вже зараз відповість. Дякую за підняте дуже актуальне питання. Фактично є два напрямки. Перш за все, хотів би наголосити, що необхідно зареєструватися в Державному аграрному реєстрі. Там можуть реєструватися і одноосібники, і фізособи, немає обмежень. Чому? Тому що ви раз, реєстрація, звісно, безкоштовна. І потім будете автоматично отримувати розсилку про будь-які програми, які з'являються. Наприклад, минулого року була програма, і вона планується знову до повторення, виплата на гектар 3100 гривень. В тому числі одноосібники мали змогу через Державний аграрний реєстр її отримати. Зараз навіть розглядається, щоб на деокупованих територіях, де критичніше, збільшити ці виплати. Тому вже вересень-жовтень будуть деталі, але зареєструвавши сьогодні, ви точно отримаєте інформацію про це. Також є дуже часто міжнародна гуманітарна допомога, наприклад, роздається безкоштовно насіння або мінеральні добрива. Будь ви про це чули, але, на жаль, поки що не скористалися. Що необхідно? Є такий тип, як сімейне фермерське господарство. Тобто це на пільговій системі, там немає ніяких додаткових податків, там навіть держава компенсує 90% єдиного соціального внеску. І знову ж, ви своїми 2, 3, 5 гектарами спокійно можете. Взагалі там умова, щоб зареєструватися від пів гектара, від 50 соток, до 20. Абсолютно ліберально. Створити це сімейне фермерське господарство ви можете буквально в дії за годину часу, а потім знову ж воно зразу відобразиться в Державному аграрному реєстрі, де ви будете зареєстровані, і ви в тому числі зможете отримати безкоштовно насіння, мінеральні добрива. Минулого року були ще інші програми, там тимчасові рукави, тобто будь-що. Тому треба зробити, щоб весь спектр був, два кроки. Це зареєструватися в Державному аграрному реєстрі і це створити це сімейне фермерське господарство. Дякую, пане Тарасе. А є одна тільки проблема в Ізюмському районі, дуже велика проблема. Це те, що немає там півтора року вже зв'язку інтернету і заміновані всі території. І ось, як бути, як тут людям зареєструватися? Тобто сьогодні вже потрібно приймати участь в цьому. Чи може міністерство надати таку допомогу або через обладміністрацію, або якось в Ізюмський район серцевину від міністерства хтось їздить? Може якась людина зібрала потреби і надала консультації? Або приїхала якась пересувна така реєстраційна якась команда, щоб допомогти, бо дуже багато в селищах саме одноосібників в Ізюмському районі. Це дуже слушно. Ми тоді попросимо, проговоримо з профільним структурним підрозділом АПК, яке представляє Міністерство в Харківській області, щоб дійсно, і громади можуть, але щоб робити централізовано, те, щоб вони анонсували, зазначили день,
і приїхали, скажімо, з ноутбуком, так, із зв'язком, і показали, як це робиться. Насправді, в даному аграрному реєстрі реєстрація, ну, це, умовно, 5-7 хвилин. Тому це дуже слушно, щоб, мабуть, набагато простіше, щоб одна людина чи двох приїхала зв'язком туди, ніж сотні їхали в Харків чи десь ловила зв'язок. Або дзвонила кудись, як тут прийти, як тут прийти. Давайте ми тоді цей проговоримо і попросимо, щоб буквально наступного тижня, завчасно анонсувавши, щоб люди розуміли, куди прийти, в тому числі з вами поділилися інформацією, щоб ви поширили. І вони дійсно могли використати цю можливість і зареєструватися в Державному аграрному реєстрі. Супер, дякую. Тоді перше питання вже вирішили. Тобто є можливість від пів гектару можна вже реєструватися. А проблема, напевно, ще в тому, що може не всі хочуть бути фізичними особами підприємцями, але все ж таки все рівно треба, ну, якщо ти ведеш підприємницьку діяльність, треба бути. Але є ще, наскільки я розумію, пільга, да, для ФОПів, саме сільськогосподарників. Так? Так. Я розуміємо, що реєстрація сімейного фермерського господарства, як ФОП, створює умови, сплата треба ЄСВ з мінімальної заробітної плати, там, щомісячно, за, ну, за засновника, за члена фермерського господарства. Але в нас є діюча програма, можливо, вона і зараз діє, навіть в умовах війни, минулого року діяла, і цього року діє, бюджетні кошти закладені, що такі сімейні фермерські господарства отримують 90% навіть не компенсації, навіть не так. Підприємство, сімейне фермерське господарство платить 10%, все, і не чекає компенсації, а 90% платить держава. Тобто це не треба заплатити і ждати повернення, просто сплачується 10% ЄСВ, да, а решта доплачує держава. Супер, ну це дуже, дуже велика підтримка сьогодні, особливо в Харківській області. А дивіться, от як бути цим людям, одноосібникам, по-перше, одноосібники, тому що от їм точно немає кому захистити, весь бізнес постраждав, це точно. Великі фермерські, маленькі фермерські, але зараз от хочеться поговорити саме про людей, одноосібників. В них, наприклад, було поле, там 2 гектари, да? Наприклад, засіяно пшеницею і почалася війна, і повністю знищило всі посіви. Да? І, значить, є якась компенсація від держави, допомога, може субвенції якісь є? Тому що зараз ці люди, вони також останніми, напевно, чекають розмінування, бо територія розмінована, замінована вся. І вони, тобто в них немає іншої землі, щоб просто вести якусь господарчу діяльність. І вони вимушені просто на свій страх і ризик, ризикуючи власним життям, йти як ці сапери там, да, їхати і дивитися цю свою ділянку. Тобто вони проїхали зараз по своїй ділянці, начебто вона в них не замінована. Вони її засіяли і одразу випали з пільги на податок. Да? Тобто якщо замінована територія, звільняється від податку, да. А якщо замінована територія, вірніше, якщо вже засіявся, да, то маєш купити податок. Тобто людина втратила всі матеріали посівні і так далі. За останні гроші зараз засіяла, думала, що немає документу про розмінування і на свій власний ризик, там, скажімо так, засіяла. От як допомогти цим людям? Бо з них зараз буде, громада буде знімати ці кошти на податок. Перше, це повноваження громади, все-таки визначати ці території і реально дивитися, ну, на ситуацію з підприємцями чи навіть з одноосібниками, наскільки там доцільно все-таки приймати статус, який вже дозволяє сплачувати податок. Але, ну, кожної громади ми не можемо зараз проаналізувати, все-таки можемо надіятись на доброчесність громад. Але знову, щоб допомогти, є оця програма виплати на гектар, теж з державної аграрної реєстри. Минулого року це було 3100 гривень на один гектар. Цього року попередній план збільшити хоча б вдвічі, не менше 5000 гривень на гектар. Просто це як дотація. Просто яка виплачується кожному фермерському господарству чи одноосібникам теж. Теж, так? Да? Якщо навіть вони не зареєстровані? Навіть якщо не зареєстровані. А як це податися на просто, щоб було зрозуміння. Для цього просто треба зареєструватися в Державному аграрному реєстрі. Тобто не створити ФОП сімейний фермерський господар, а просто зареєструватися в Державному аграрному реєстрі. І коли буде, ми зможемо, оскільки це все донорські гроші,
вересні-жовтні очікуємо кінцеве підтвердження, коли розпочнеться старт заявок. І фактично, як тільки анонсується, що фермери з повної території можуть отримати, надіємося, 5-6 тисяч гривень на гектар, просто тоді треба буде зайти в цей державний аграрний реєстр і, скажімо, в один клік там подати заявку. А якщо до того часу буде далі проблематика з зв'язком, як ми зараз чули, то я думаю, що можна буде повторно зараз, щоб виїхали, щоб люди зареєструвалися, як буде старт, щоб знову ж приїхали, вони могли зайти і подати заявки. Відповідно, ці гроші — це їм часткова така компенсація їхніх витрат через те, що у них така складна ситуація. Дякую, пане Тарасе. Оцю якраз інформацію, її немає, люди не володіють цією інформацією. Я сподіваюся, цей ефір подивляться, за можливістю подивляться або розкажуть один одному харків'яни, да, і мешканці, да, не тільки, напевно, мешканці Харківської області, це стосується всіх, звичайно, така ситуація склалася у нас по всій країні, а взагалі навіть незалежно від того, чи йдуть бойові дії, чи не йдуть бойові дії, є програма державна, яку компенсацію можуть отримувати будь-які, да, фізичні та юридичні особи. А ще було питання щодо того, що фермерські господарства отримують допомогу на насіння, на добрива, на там, рукави для зберігання і так далі. От як тут приймати участь одноосібникам? Тут наразі ситуація така, що міжнародні партнери USAID FAO, вони все-таки виставляють умову, роздаючи безкоштовно це насіння чи добрива, що все-таки підприємство не було фізособою, а було зареєстровано. Тому тут для цих цілей ми говорили з ними, але ця позиція не змінюється. Для цих цілей все-таки треба зареєструвати сімейне фермерське господарство ФОП. Да, тобто виходить, я теж запитував людей, коли спілкувалися в Ізюмі, а чому ви ФОП не зареєструєте? Вони кажуть, ми б задоволені зареєстрували, але в нас тільки вимог, ми не відповідаємо вимогам, тобто землі в нас недостатньо. Але от, напевно, вони не знали, ну і я теж не розбирався, що в тому питанні. Тобто пів гектара достатньо, щоб відкрити фізичного ФОП, тим більше, що ЄСВ сплачує 90% держави. Це реально дуже вигідно. Тому що фізична особа підприємець, якщо щось продає, то він набагато більше податок платить, так? Так. Власне, чимось відсотків. Тому от така ситуація. Тобто по податку на землю, якщо одноосібний фермер самостійно не розміновуючи, та просто ризикуючи життям своїм засів, свою територію, я не знаю тут навіть як. Це все вирішує громада, дійсно. І, звичайно, це небезпека велика, але ще брати гроші в людей, якщо вони самі на свій власний ризик. Це не та ситуація, коли в тебе безпечна територія, ти сам собі обробляєш, платиш податок. А тут, мені здається, громада має прийняти правильне рішення і звільнити цих людей від оподаткування. Якщо немає ще документу на повне розмінування, не доїхала ця гуманітарне розмінування, ну, на наш погляд, да, здається, що не треба цього робити. Але приймає рішення все ж таки громада. Ну, люди, тим більше, коли обрали, да, делегували ці повноваження. Зрозуміло, тобто, і ще є якийсь ресурс, ДАР, здається, називається, чи як? Це є державний аграрний реєстр. Ага, ДАР — це є державний аграрний реєстр. Тобто всі люди, які займаються фермерським господарством, мають зареєструватися. Фізичні особи, одноосібники або фермера, ну ці, звичайно, люди вже великі фермери знаються. Державний аграрний реєстр. Тобто і держава бачить всіх представників цієї діяльності, і самі люди можуть бачити, які там є пільги, якісь там, не знаю, програми допомоги. Да. Вони будуть бачити. Тобто, і як вони отримують? Треба постійно моніторити, заходити? Ні. Чи якісь повідомлення? Там повідомлення потім, ну, вони проходять на електронну пошту, можна навіть, здається, функція включити смс. Тобто, можна і заходити в кабінет, але є постійно, як тільки оновлення, зразу розсилка дає повідомлення. І ми про всі програми завжди публікуємо теж на сайті агрополітики. Миколаївич, в мене такі питання, прохання одне є, бо дійсно, якщо, ну, тут в Києві повідомлення всі побачать, а то в Ізюмському районі точно не побачать, бо я кажу, люди півтора року без світла, без інтернету. Чи можна, можливо, так от зробити, може, якусь вибірку, що на сьогодні є, і щоб ми розповсюдили через обласні адміністрації, через наших депутатів просто інформацію людям, ну, якісь паперовому вигляді, щоб роздали по селам, щоб вони, ну, побачили,
що сьогодні є, якусь цю інструкцію зробити, може, про що ми з вами сьогодні розмовляли. І, напевне, поки не буде встановлено зв'язок повністю по деокупованим територіям і світло, то може так, скажімо так, розповсюджувати через військові адміністрації по дорогому вигляді. Ми тоді проговоримо з департаментом аграрних партій, щоб вони, перше, фіксували дату, голосували, виїхали, і з собою вже в тому числі взяли роздруківки, які можна буде там, всі ж прийдуть, залишити з контактами від них, куди звертатися. Дякую за розмову. Тому підводимо підсумки. Вже є відеоролик, Тарас Миколаївич записав його. Ми також, я на себе на сторінці викладу. На всі питання відповіли, в принципі, із такого, що домовились, що людина, працівник міністерства або обласної адміністрації виїде до Ізюмського району з ноутбуком і буде оголошення, коли зберуться фермера одноосібники, допоможуть зареєструватися і як ФОПам, і для державному аграрному реєстрі, і також розповсюджується інформація, які програми на сьогоднішній день є і яким чином будуть обмінюватися інформацією. От, дякую всім за увагу. Якщо можна, попрошу поділитися цим відео, або розповісти про це відео там, де немає зв'язку, тому що на сьогодні це дуже актуальне питання. І після роботи в Ізюмському районі я приїхав в міністерство, щоб особисто поспілкуватися з заступником міністра аграрної політики. Ясновидіч, дякую вам. Дякую вам. Да, працюємо разом і разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава! До зустрічі!